Всім привіт! З вами проект «Ігромен» і його ведучий Олександр Трофименко. Я розповім вам про новинки із ігросвіту на цьому тижні. Серія ігор Call of Duty Modern Warfare повертається. Need for Speed Heat перенесе нас в мальовниче місто Майами. А нова The Last of Us зачеклує нас своєю атмосферою вже наступному році. Про це і поговоримо у цьому випуску. Ми починаємо! І розпочати випуск я хочу з нового ексклюзива від компанії Sony – The Last of Us 2. Гра переносить нас на декілька років вперед від подій першої частини, а головними героями знову стають Джоел та Еллі. Гравців чекає зовсім інша історія, сконцентрована навколо ненависті і помсти, а не навколо любові. Події гри починаються в маленькому містечку Джексон, де і закінчилися події першої частини The Last of Us. Минуло близько 5 років, і в якості головного героя виступає Еллі, якій виповнилося уже 19. На новому місці вона намагається налагодити особисте життя, ставши частиною місцевої громади, а також входить до загону патрульних і піклується про безпеку міста. Живе як звичайний підліток, однак мирному життю швидко приходить кінець завдяки одній події, яка і озлобила Еллі. Поглинена жагою помсти, головна героїня відправляється в довгу подорож, щоб помститися кривдникам. По дорозі їй доведеться зіткнутися з новими небезпеками постапокаліптичного світу, борючись проти цикади, мутованих заражених, а також проти серафиту, членів небезпечного релігійного культу. Однією з ключових особливостей в грі також є надання гравцям безлічі варіантів бою. Конфронтація – не єдиний спосіб пройти гру. У гравців також буде можливість відступити. Втеча стане одним з найбільш розумних виходів, ніж бій. При цьому в кожному рівні будуть спеціальні місця для відступу. За заявою розробників, в грі відсутні безпечні місця. Таким чином, протягом усього проходження гравці не зможуть відчувати себе в цілковитій безпеці і знати, де саме на них чекає загроза. У свою чергу, в грі була доопрацьована і розширена система крафтингу. Був доданий новий тип зброї, такої як розривні стріли. Також розробники поліпшили візуальну складову гри, особливо завдяки новим досягненням в сфері захоплення рухів, анімації осіб стали більш деталізованими. За словами розробників, в The Last of Us 2 був масштабно перероблений власний так званий двигун. Було впроваджено абсолютно нові геймплейні елементи, бойова механіка і анімація створена з нуля, а стелс тепер працює на основі аналогової системи. Підготовлена абсолютно нова бойова система. Унікальна перевага бойової системи в грі полягає в широкій варіативності і можливості прораховувати різноманітні дії, що відкриваються в залежності від конкретної ситуації. Навколишній світ при цьому став більшим, реалістичним і збагаченим різними деталями. Розробники відзначають переконливий реалізм і свободу простору. В ігровому процесі противники стали ще більш небезпечні. Вони реагують на події, які відбуваються навколо, перемовляються і всіляко обмінюються інформацією. У грі також з'являться нові види заражених. Вони становлять небезпеку не тільки для Еллі, але і для її противників. А боротьба буде йти на 2 фронти – як проти заражених, так і проти людей. Реліз гри запланований на 21 лютого 2020 року ексклюзивно на PlayStation 4. У новій частині гоночної серії Need for Speed гравці відправляються в мальовниче місто Майами, щоб спробувати щастя у божевільних вуличних гонках, як денних, так і нічних. Гравців чекають безліч різноманітних режимів. Гонки не тільки з простими гонщиками, але й погоні із поліцейськими. Величезна кількість автомобілів та найширші можливості для їх кастомізації. Ну що, зацікавив? Тепер дивимось огляд. Need for Speed Heat. Події розгортаються у Палм-Сіті, прототипом якого у реальному житті є Майамі. Для залучення гравців з різними уподобаннями нова Need for Speed об'єднає кілька режимів для легальних і не дуже легальних змагань. У грі будуть 2 основних ігрових режими – денний і нічний. Денний режим – це офіційні змагання, в рамках яких вуличні гонщики роблять перше наближення до професійного спорту. Щось схоже ми бачили в NFS Pro Street 2007 року.
У світлий час доби поліція патрулює вулиці і досить лояльно ставиться до порушень, повідомляючи про них гравцеві і виписуючи штрафи. Зрозуміло, потрапити в плутанину з копами не складе труднощів, але в більшій мірі під це заточений нічний режим. У темряві поліцейські поводяться куди агресивніше і діють дуже жорстко. Зрозуміло, вночі розцвітають нелегальні гонки, які принесуть репутацію для відкриття нових компонентів тюнінгу. Гроші, зароблені в ході денних змагань, стануть в нагоді при купівлі та встановленні відкритих деталей. Так що для розблокування асортименту магазину і повноцінного тюнінгу доведеться ганятися цілодобово. Реліз гри запланований на 8 листопада 2019 року на PC, Xbox One та PlayStation 4. Call of Duty 2019 року – це перезапуск серії Call of Duty Modern Warfare, у якому гравці знову опиняються на полях битв так званої сучасної війни. У гру повернулися старі знайомі герої, такі як Капітан Прайс. Гравців чекають нелегкі рішення та неоднозначні герої, яких можна називати як героями, так і негідниками. Як і в інших частинах серії Modern Warfare, гравців чекає не тільки одиночна кампанія, але і мультиплеєр. Більш подробно дивимося в огляді. Нова Call of Duty – це перезапуск серії шутерів Modern Warfare на військову тематику. Гравцям знову доведеться вийти на театр сучасних бойових подій, битися в сюжетних кампаніях, онлайн-матчах і різних мережевих режимах на класичних та нових картах. Історія подається крізь призму різних військових операцій в Європі, Росії та Близькому Сході. Сюжет покликаний показати розмитість ліній фронту і гібридну війну на території різних держав. У грі буде три головних антагоніста – європейський генерал, російський генерал і лідер терористів. Дія відбувається від першої особи. Гравцям належить битися за допомогою холодної вогнепальної зброї і гранат. Можна проходити рівні таємно, не привертаючи увагу противника, або йти напролом. Більшість зброї передбачає опціональну установку глушників. При виборі таємного проходження можна усувати джерела освітлення. Розробка ведеться на ігровому двигуні IW Engine 8. Гра базується на фотограметрії, динамічному освітленні, об'ємному димі і просунутих ефектах вогню та іскор. Кожен рівень відтворюється з упором на опрацювання найдрібніших деталей. Заявлене трасування променів, відтворення картинки у 4К і HDR. Для запису зброї і вибухів розробники виїжджали на полігони зі звуковою апаратурою. Всі семпли працюють за технологією Dolby Atmos. Але для того, щоб пограти у нову Call of Duty, вам доведеться мати окремий жорсткий диск, тому що ця гра важить аж 130 гігабайт. Реліз гри відбувся на PlayStation 4, Xbox One та Windows 25 жовтня 2019 року, тож шанувальники вже можуть грати. Як ви бачите, вийшов доволі цікавий тиждень зі своїми гучними новинками із ігросвіту. З вами був Олександр Трофименко, тож зустрінемось у наступному випуску. Па-па!